Бузок, ромашки, маки, соняшники та троянди наповнили галерею різнобарв'ям кольорів. Квіти – головні на картинах нинішньої експозиції художниці. Із її картин струменить любов. Це все намальовано дійсно талановитими руками і талановитим великим серцем Марією Митрик. Надзвичайна виставка, колористична, сочна. І її виставка, її роботи мають особливу особливість, свій шарм, свій стиль. Це людина, яка любить життя, бо якщо любиш квіти, то це людина, яка любить життя, це художниця, яка любить життя, людей. Неймовірна працездатність та любов до всього, що її оточує, дозволяє художниці переносити на полотно красу природи Срібної землі і ділитися нею з іншими. Розпочавши свою виставкову діяльність ще в 73-му році, мисткиня і зараз бере участь в обласних та всеукраїнських виставках. Її роботи знаходяться у приватних колекціях Угорщини, Словаччини, України, Німеччини, Канади, Ізраїлю, Франції, а також у фондах Закарпатського художнього музею. Це насамперед любов до природи, до дуже мене приваблює малювати от старі речі, спогади про те, як було в дитинстві, що розказували батьки. Там теж деякі предмети у мене старовини є в майстерні. Люблю таке малювати, натюрморти. А саме на найбільше все вертаюся до квітів. Квіти якось не можу обійти так байдуже. От зараз цвітуть усі, все хочеться. Вже їх в мене і повно, мені все ще хочеться малювати квіти. Мисткиня працює у різних жанрах. Картини виконані в притаманній манері для закарпатської школи живопису. Вони сповнені щирості і ліричності. Порадіти за художницю прийшли колеги, друзі та прихильники її мистецтва. Ну, я її полотна знаю вже давно, і мені дуже імпонує те, що ця людина з квітами завжди, з теплом домашнім, з затишком. У неї головні герої – це квіти, вікна, хата, приміщення. Це світ сучасної жінки, світ вічний, світ правильний, світ добрий. Подивитись квіткову виставку картин Марії Туряниці Митрик усі охочі зможуть до 1 червня. Київ, Луцьк, Тернопіль, Львів. У виставкових залах жваво спілкуються видавці, письменники, митці, культурні діячі, шанувальники сучасної української книги. Довгоочікувана подія об'єднала і знаних письменників, і новачків. Натуральна книга паперова, вона була редагована літературним редактором, істориком, іншим. А в інтернет-просторі ви знайдете просто книжкове сміття, яке ніким не редаговане. І тому я дітям кажу, да, читати можна по-різному, з книжки, з будь-яких джерел, але, власне, знайдіть хороший текст. І для цього хорошого тексту вам послужить книжка, видана в авторитетному видавництві. Будь-яку нагоду приїхати в Ужгород я завжди використовую з радістю, бо це дуже колоритна місцевість, тут дуже вільно дихається. Тим більше сьогодні є така нагода подивитися, як працюють закарпатські видавництва і показати нашу продукцію. Цьогоріч книжковий фестиваль має низку особливостей. Найперше – змінили місце проведення. Тепер він – в оновлених залах Совиного гнізда. По-друге, це кілька художніх виставок та атракцій, які відкривають нові мистецькі імена. Це є популяризація читання. Хоча й кажуть, що читання тепер не в моді, але ви сьогодні можете переконатися, що дуже багато відвідувачів, дуже багато молоді прийшло на це відкриття, чому ніхто нікого не збирав, як було колись, а всі прийшли з власної волі. На фестивалі представлено книги про Йосипа Бокшая, Августина Волошина, нові твори Дмитра Кишелі та юного Андрія Любки. Свої напрацювання презентували авторки Людмила Загоруйко та Світлана Бриславська. Оригінальними частинами заходу стали творчі зустріч із письменниками з Луцька Володимиром Лисом та Надією Гуменюк. Організатори та учасники літературного зібрання переконані, що друкована книжка ніколи не втратить своїх позицій. В неї є душа та своя індивідуальна історія. А ще книжка – це завжди найкращий подарунок.